А до нас уже завітала гостя до нашої студії. Я дуже рада її представити. У нас в гостях Філіпова Ніна Михайлівна. Вона завідуюча кафедрою прикладної лінгвістики, кандидат філологічних наук та професор Національного університету кораблебудування. Вітаємо вас, дякуємо, що завітали до нас зранку. Вітаю вас. Новий день, вітаю програму, яка дуже цікава, на мій погляд. Дуже вдячна каналу «Миколаїв» за запрошення і, зокрема, і програмі «Новий день». І сама назва навіть цієї програми, вона дуже приємна, тому що вона, ну, навіває такі натхнення якесь, надії, сподівання, якісь добре почуття, щось таке приємне, несподіване. Я думаю, що якраз прикладна лінгвістика є одна з таких галузей науки і практичної діяльності людини, яка якраз пов'язана з чимось таким свіжим, незвичайним поглядом на, може, такі звичайні речі. Нещодавно пройшла в вашому університеті конференція з прикладної лінгвістики, і ми вирішили запросити вас, щоб ви розповіли детальніше про цю спеціальність саме у вашому університеті. Так, дякую. Конференція була вже 10-та. Вона регулярно, ми організуємо її регулярно наприкінці травня. І вона є всеукраїнська конференція молодих науковців. Завжди приїжджають або надсилають свої тези і статті. Дуже багато студентів і молодих науковців з різних куточків України. Угу. Цьому році брали участь студенти і аспіранти з Харкова, з Сімферополя, із Хмельницького, із Дніпропетровська, із Києва. Майже вся Україна завітала. Брати участь можуть абсолютно всі, як я розумію. Із Одеси, да. Звичайно. Да. Звичайно, всі ті, хто цікавиться взагалі філологією, і, зокрема, якраз прикладною лінгвістикою. Хотілося б дізнатися про прикладну лінгвістику, що це за наука, і які є напрямки та предмети у вашому університеті щодо прикладної лінгвістики. Ну, по-перше, я б хотіла сказати, що ми наразі як епіграф до нашої спеціальності вибрали чудові слова академіка Непокупного. Можна я їх? Так, звісно. Так? Усюди є сполуки елементів, та є вони і в пошуках людей. Одним сполуки чисел, сил, моментів, а іншим речень, образів, ідей. Живе краса сполукою пропорцій, чи це мотив, чи витвір вмілих рук, і втішаться учені й піснетворці віднайденням гармонії сполук. Природа тих сполук шукає вічно, а люди тільки протягом життя. Та все ж змагатись з нею смертним звично, і в цьому є найвищий сенс буття. І от нам здається, що якраз прикладна лінгвістика – це якраз такий напрям філології, який пов'язаний з віднайденням оцих гармоній. Гармонії між лінгвістичною складовою і якоюсь ще складовою, яка дуже потрібна в практичній діяльності людини. Ну, наприклад, така галузь, як комп'ютерні науки. Сьогодні розвиток комп'ютерних наук, пов'язаних з розвитком експертних систем, штучним інтелектом і тощо, він безпосередньо пов'язаний з розвитком лінгвістики, як це не дивно. І коли ми працюємо з комп'ютерами, комп'ютер нас розуміє, тобто ми можемо з ним розмовляти, так? І він розмовляє з нами, то це якраз досягнення лінгвістики. Але тобто без створення цього усіх штучних комп'ютерних мов – це все прикладна лінгвістика? Так, так. Ну, треба сказати, що ну, галузі розвитку і галузі використання прикладних лінгвістичних задач дуже різноманітні і широкі. Ну, наприклад, якщо ми скажемо про таку роль мови, тобто функцію мови, як комунікативна, тобто для спілкування. Це найголовніша така функція мови. Значить, прикладними задачами є, наприклад, переклад. Це традиційно у всьому світі вважається якраз applied linguistics, тобто прикладна лінгвістика. Далі викладання мов рідних і іноземних. Далі створення, наприклад, комп'ютерних систем перекладу. Далі, на жаль, те, з чим ми стикаємося сьогодні, це інформаційні війни, застосування комп'ютерних технологій, комунікативних технологій, я прошу пробачення.
Якраз все це є використання комунікативної функції, тобто ролі мови uh-huh. як спілкування і ролі мови як впливу для створення якогось враження або маніпулювання свідомістю людей. А як давно у вашому uh-huh. університеті з'явилася ця спеціальність і чому саме вона виникла, Миколаєві? Ну, вона виникла так вже 15 років тому. І взагалі в Україні була дуже потужно розвинена якраз цей філологічний напрям тоді ще в університеті імені Шевченка. І прикладні лінгвісти якраз були такою основою Інституту кібернетики академіка Глушко. Uh-huh. І тобто створення тих програмного забезпечення в 90-х роках, в 80-х роках, це якраз пов'язано з розвитком прикладної uh-huh. лінгвістики в Україні. Але потім цю спеціальність закрили. І ось коли її відкривали, якраз в 99-му, в 2000-му році, нам просто запропонували зайнятися цією справою, uh-huh. і ми так занурилися. Цей магічний світ, як ми називаємо, магічний світ прикладних лінгвістичних проблем. Занурилися в магічний світ, але все ж таки все прагматично трохи. Які uh-huh. предмети взагалі викладаються студентам вашого вузу? Можливо, є якісь оригінальні, uh-huh. цікаві, які ніде більше не зустрінеш? Так, дійсно. Справа в тому, що от я згадала одну роль, одну функцію мови, тобто uh-huh. для спілкування. Але можна виділити три основних. Перше – це ми розуміємо все про світ через мову, і тобто група таких дисциплін пов'язана якраз з тим, як людина сприймає інформацію і знання через мову, і як її мозок обробляє цю інформацію. Uh-huh. Тобто, наприклад, когнітивна лінгвістика, семіотика, психолінгвістика, uh-huh. наприклад. Далі інша функція мови полягає у тому, що мова дозволяє зберігати знання. Тобто, якщо б не було мови, розумієте, ми б не змогли в усному вигляді зберігти, зберігалося б дуже мало uh-huh. знання. А цим займається якраз, наприклад, в широкому сенсі лексикографія, тобто наука про укладання словників. А сьогодні це завжди комп'ютерна лексикографія, звичайно, корпусна лінгвістика, наприклад. Угу. Це те, що якраз є такою основою нашої спеціальності. Тому що і наші випускники, вони захищають дипломи і складають програми, комп'ютерні програми, якраз, наприклад, автоматичні словники. Угу. І таке інше. У нас є фотографії, які так, нещодавно прийшли. Давайте ми їх переглянемо і попросимо нашу гостю порекоментувати їх. Так, це, я розумію, була конференція, так? Так, це була вже 11-та конференція. Бачимо студентів. Прикладної лінгвістики, вона називається «Прикладна лінгвістика. Проблеми та рішення». Вона вже розпочинається з гімну України, потім це якраз доктор філологічних наук професор Дубова, яка виступає з однією з доповідей на пленарному засіданні. Кожен рік ми присвячуємо якійсь одній темі. Цьогоріч, що цьогоріч це було якраз пов'язано з мовною політикою, з маніпулюванням, свідомістю, тобто те, що угу. Комунікативними технологіями в широкому сенсі угу. такого. Ми продовжуємо. Я нагадую, що у нас в сьогодні ефірі... в гостях Ніна Михайлівна Філіпова, вона завідувача кафедри прикладної лінгвістики в Національному університеті кораблебудування. А говоримо mm-hmm. сьогодні про вашу спеціальність, про конференцію, яка відбулася нещодавно. Фотографії ми переглянули, а тепер хотілося б запитати взагалі про розвиток і плани на майбутнє, як спеціалізація розвивається. Можливо, є вже якісь зв'язки з іншими країнами, з іншими вузами. Тому що mm-hmm. взагалі прикладна лінгвістика це дуже міжнародна діяльність? Ну так, взагалі-то наші випускники, вони продовжують навчання у багатьох країнах світу, в Німеччині, скажімо, у Франції, в Канаді, в Ізраїлі, в Польщі, тобто
такий географія достатньо солідна. Так, да, така широка географія. Деякі з них продовжують саме цей напрям. Угу. Комп'ютерна лінгвістика, да, комп'ютерна лінгвістика, прикладна лінгвістика. Ну і так кажуть, що рівень їх підготовки, він досить такий солідний і дозволяє їм. Ми знаємо, що один із викладачів вашої кафедри зараз знаходиться за кордоном. Можна про це детальніше? Так, професор університету Володимир Борисович Черницький, він зараз якраз в закордонному відрядженні в Китаї, тому що у нашого університету дуже такі солідні, такі широкі зв'язки з китайськими вищими навчальними закладами, які спеціалізуються на кораблебудуванні. І є декілька програм, і одна з програм передбачає, що наші викладачі від'їжджають якраз на місяць до Китаю і читають там лекції англійською мовою. І якраз от Володимир Борисович в цій програмі, він якраз займається зараз з китайськими студентами. А чи багато викладачів беруть участь саме не акції, мабуть, а більше спеціалізації? Ні, це програма, да, це така широка дуже програма. І ну, досить багато спеціалістів з випускаючих кафедр машинобудівного інституту, кораблебудівного інституту, тобто спеціальних кафедр. І ось наші викладачі теж викладають у студентів-іноземців, і ось принаймні другий рік вже Володимир Борисович так от ми виїжджає. Сподіваємося, що коли Володимир Борисович повернеться на Україну, він нам розкаже про свої враження від роботи за кордоном, про китайських студентів, чим вони відрізняються від наших українських. Через два тижні він повернеться, і якраз можна вже планувати зустріч з ним. Я думаю, це буде ж дуже цікаво, оскільки у нього, я думаю, вже буде дуже багато вражень, і він зможе щось розказати. Ми дякуємо нашій гості за те, що ви завітали до нас, розказали про таку нову спеціальність, новий розвиток у Миколаївщині. Нагадуємо, що сьогодні у нас гостя була Ніна Михайлівна Філіпова. Вона викладач, професор, кандидат філологічних наук. Вона розповідала нам сьогодні про кафедру прикладної лінгвістики, яка існує у Миколаєві.